Тобто зараз це також легалізовано у вас, так? Ну, я не слышала, я не знаю. Раньше тобто ви працюєте знаю... і не знаєте, так? Ні, раніше я знаю, що так було, а то, що він збирається робити, я не знаю. Давайте подивимось. Дивіться, ось кажуть, що Зеленський хоче легалізувати... Якщо я увіжу себе на екрані телевізора, ви будете мати дуже великі неприємності. Вона погрожує, то ми працюємо у прямому ефірі, якщо щось. Добре. Так, ви можете не чіпати телефон? Залишіть, будь ласка. Що це? Що це? Залишіть телефон. Чоловіче, ви що робите? В чому діло?